Я сама з-під Виноградова, і ми вважаємо, що дуже добре, бо вже було чисто по селі, а тепер, як не вивозилося мусор, дуже проблеми стали з тим, і ми дуже задоволені. Нехай навіть і ціна трошки підніметься, але... Я взагалі в селі живу, тому я позитивно ставлюся, бо нас півроку не вивозили. А де його возити? У Карикади, там, де возили відходи. Хай би переробний завод зробили, хай би можна все зробити, якщо хочуть. На обласну, на районну раду можуть у адміністрації 105 тисяч потратити на ремонт. А що змінилося? Подивіться, які вулиці, хто посипає вулиці. Багато проблем у державі. Ну, я би вважав, що сміттєзвалище, як таке, як у нас в Виноградові, воно не повинно бути, бо то є екологія, забруднюється екологія. Та треба кудись його вивозити, бо вже чуєте, почали так попри дорог вмітувати мусор, то невозможно так, і в нас із села, то вже такий мусор навивозили, що то мусить рішати щось. Звинувачую у цьому плані районну раду, тому що треба було більше з населенням по району проговорити. Давно можна було це місце знайти, відкоригувати, зробити збори села, пояснити людям всі деталі. Я вважаю, що незнання порождає спір, розумієте? Тому що люди думають, що екологічно все недобре.